Сталося, коли Ісус молився на самоті, і з ним були учні. Він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: «Деякі за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес». Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж у відповідь сказав: «За помазаника Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, кажучи: «Синові людському потрібно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими, первосвящениками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня». Дорогі брати і сестри, сьогодні питання звучить: «А ви за кого мене вважаєте?» Ключове питання. Складне питання, погодьтеся, тому що набагато простіше відповідати за кимось, переповідати чужі слова. Я не раз себе ловив на думці в різних ситуаціях, в різних групах людей. Десь в навчальних закладах, на парафіях ловив на думці себе, що різні люди в одному середовищі повторюють одну ту саму фразу. І ця фраза мала якесь своє походження. Хтось її спершу сказав, а пізніше інші люди цю фразу переповідали, не пам'ятаючи вже, що це не їхня думка, не їхня фраза, не їхня точка зору, а чужа. Але вона переповідається вже так часто і так багато різними людьми, що люди думають, що це вже їхня думка. Подивіться на початок цього фрагменту. Тут спершу розповідається дуже дивно про те, що Ісус молився на самоті, а й з ним були учні. Тобто він молився, а учні були з ним, а вони не молилися. Є дуже важлива справа, є дуже важлива потреба, про яку в нашу епоху, особливо в нашу епоху, люди забуваються. І незалежно від того, що ми про це забуваємо і не пам'ятаємо, то в нас ця потреба є. Яка це потреба? Правильно, потреба в тиші. Потреба в тиші і в самотності. Буквально ще тих кілька-десять років тому, для того, щоб прослухати якусь пісню, якусь платівку, чи якусь бабіну, чи, не знаю, там якусь там музику, потрібно було мати якийсь там патефон, якусь радіолу, якийсь магнітофон там з бабінами чи з касетами. Це було щось. Більше того, що навіть якщо ті з нас, хто пам'ятають початки інтернету в Україні, ну, щоб завантажити якийсь аудіофайл чи увімкнути, подивитися якийсь кліп якогось музиканта, потрібно було чекати, довго чекати. Натомість якісь музичні програми, зрештою, слово «програма» малося на увазі не програма, яка йде по телевізору, а теж це було одне слово, а інше слово, що програма телепередач. І саме та газета користувалася популярністю, в якій було багато програм. Була точна програма, і можна було знати, що, на якому каналі йде і коли. І люди обводили якимись там фломастерами, ручками, чекаючи на той день, на ту годину, щоб подивитися саме ту передачу. От програма. Де програма? Питалися люди. Це було в програмі телепередач. Що подивитися? І потрібно було награтися, щоб послухати щось. Ось, пригадую себе підлітком, як я стояв десь під якимись кіосками, розглядав обкладинки альбомів музичних, що було тоді на ринку, що випускалося, оце слухав, це слухав, а це не слухав, і це теж не знаю, що таке. Це був цікавий досвід.
Сьогодні, тоді ця музика мала статус якоїсь певної ексклюзивності. Сьогодні можна прослухати, ну, в принципі, все, що до чого фантазія чи пам'ять досягає, людина може прослухати що завгодно. І з цим доступом до різної музики, до різних відео, до різних там фільмів, роликів, розважального, навчального, повчального, якого завгодно, навіть і релігійного характеру. Ну, от те, що ми зараз з вами робимо, так, це ж відео релігійного характеру. Серед цього всього різноманіття можна дуже легко загубитися, тому що сучасна людина бідна передусім на те, щоб побути сама з собою наодинці, своїми думками. Просто побути сам на сам, побути в тиші, щоб ніхто, щоб не було якоїсь музики, не було якоїсь розмови, не було якоїсь передачі, щоб побути на самоті. Хочеться побути просто на самоті. Я думаю, дуже правильним би було для кожної віруючої людини знайти в собі ось цю потребу певної самотності. І ця самотність не є повністю такою самотністю, відрізаною від всього, від всіх. Але це самотність для того, щоб знайти простір, це слово дуже модне тепер, так? Знайти час, знайти можливість спілкування з Богом. Побути на самоті для того, щоб помолитися. Не просто на самоті для самоти, хоча, ще раз повторююсь і кажу, дуже важливо знаходити для себе такі моменти, просто щоб побути самому. Побути самому, зосередитися, подумати, в цей момент там, не знаю, ні з ким не розмовляти, нічого не слухати, нічого не дивитися. Просто побути своїми думками на самоті. Тому що, як можна перевірити, чи як можна поставити собі діагноз якоїсь певної душевної проблеми, якоїсь хвороби, коли людина боїться тиші, коли хоче будь-який момент, будь-яку секунду наповнити чимось. Це не тільки для того, щоб щось пізнати, щось відкрити. Можливо, є внутрішня якась дилема, яку людина не хоче почути, перед якою не хоче зустрітися сам на сам також. Але ця потреба є. Побути на самоті і вміти цю самоту перетворити на молитву, представити Богу. Боже, я хочу з тобою поговорити про це, про це, про це і про це. Ну, але це насправді мистецтво. Далі. А з ним були його учні. От що важливо для учнів? Це те, що вони з ним були. Коли розуміли, що він робить, коли не розуміли, що він робить, коли погоджувалися з тим, що він каже, і тоді, коли не погоджувалися, ось цей знаменитий діалог, пам'ятаєте, ми минулого тижня його розбирали детально, поетапно. Коли Ісус Петрові сказав, що відійди геть від мене, сатано. Це минулого чи вже позаминулого тижня? Час летить. До речі, сьогодні теж про це буде, про те, що час летить. Він запитав їх, кажучи. Він запитав їх. Розумієте, от в цьому реченні вже є дуже багато чудернацького. Навіщо Ісусові їх питати? Він запитав їх. Для чого йому їх питатися, якщо він і так знає, що вони не тільки кажуть, скажуть чи казали, про що говорили між собою, пам'ятаєте, от теж кілька днів тому про це саме говорили апостоли. Він їх питається, про що ви говорили, йдучи дорогою? Він знає, про що вони говорили. Але він їх питається не тому, що хоче отримати інформацію, а тому, що хоче отримати від них відповідь. Людина, коли щось відповідає, коли щось говорить, можливо, в цей момент усвідомлює щось, формулює якусь думку, зізнається перед собою, стає віч на віч із якоюсь правдою. До того моменту, можливо, людина про це там думала, але навіть не чула. Інколи ми, коли виговорюємося перед кимось, там, перед друзями, в якихось випадкових ситуаціях, на молитві, можемо здивуватися. Ой, я справді так думаю? Це справді моя думка, це справді мій підхід, я не знав, що я так думаю. Так от, Ісус їх питається не тому, що хоче почути інформацію, що хоче щось довідатися. Йому не потрібно довідуватися, він знає. Він хоче, щоб вони для себе це усвідомили і вони це проговорили.
Дивіться, коли батьки там, чи дідусь-бабуся дають дитині щось, а потім кажуть, а дай мені кусочок. Їм ж не хочеться, там, я не знаю, там, якоїсь цукерки, шоколадки, там, не знаю, яблука чи ще там чого-небудь. Їм хочеться, щоб дитина сказала, а, ну, ну не проблема. На, звісно, бери. Розумієте цю цінність, так? Коли видно ось цей виховний процес, коли видно, як це відбувається. Ісус так само тут підходить. Він хоче побачити, що вони справді скажуть. Хоча він знає, що вони думають. Далі. А вони у відповідь сказали. Одні за Йона Хрестителя, за Ілю, ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Тобто вони почали перераховувати те, що почули. Відбувається таке собі соціологічне опитування. І це також є досить важливо, щоб ми з одного боку розуміли, яким є погляд інших людей, яка є їхня думка. Але після цього слідує суперовий момент, неймовірний. Він каже, а ви за кого мене уважаєте? Цим самим Ісус ставить такий чіткий водорозділ між тим, що кажуть інші, і тим, що кажете ви. Інші кажуть те, і це ви проговорили, а тепер скажіть, що ви думаєте. Даючи зрозуміти тим самим, що те, що кажуть інші, це щось одне, а те, що кажете ви, це щось зовсім інше. Чому? Тому що інші мене так добре не знають. Інші бачили там помноження хлібів, зцілення, оздоровлення, воскрешення, але вони не бачили того, що ви бачили. Ви бачили преображення, ви бачили всі інші речі, ви чули тлумачення притч. Ви зі мною провели набагато більше часу, тому від вас буде вимагатися набагато більше, ніж від інших. Тут знову ж інший текст Євангелія нам перегукується. Дивіться, як важливо, щоб ми, будучи християнами, вчилися, зрослися, усвідомили цю думку, що те, що думають інші люди, чи те, як зараз популярно в світі, чи те, до чого переконані, там, не знаю, багато людей, це є одна справа. Ми знаємо, що в світі є так, так і так. Заведено так робити, заведено так думати, так підходити, так ставитися. Але ми інші. Так, ми інші. Ми не такі самі, як всі інші люди. Ми маємо бути Божими людьми. Ми маємо мати інший підхід, ми маємо мати інше мислення. Чому? Бо ми досвідчили, так само, як і апостоли, чогось іншого. Нам дано більше, ніж іншим людям. Тому інші люди, так, можуть бути чогось не розуміти, чогось не бачити, чогось не усвідомлювати. Бо вони не є віруючими людьми. Тому від них і спрос зовсім інший буде. Він же запитав в них, а ви за кого мене вважаєте? Що цікаво, що це прозвучало не ти за кого мене вважаєш, як дуже часто в проповідях на цю тему акцентується, а ви за кого мене вважаєте. Ми з вами живемо в час скрайного індивідуалізму. Коли так часто наголошується на тому, що потрібно мати особисті відносини з Ісусом, потрібно мати особисті відносини. І це так часто повторюється, я не проти цієї думки, але, напевно, це трошки може в певному нюансі відбігати від Євангелії і від істини загалом. Тому що, говорячи про те, що це мої особисті відносини, від цієї думки дуже легко перейти до думки, що це моя справа, що я роблю і як я роблю. Чи я там грішу, чи я живу в святості, в благодаті. А це не так. Тому що думка, умовно кажучи, тата і мами впливає на думку і поведінку діток. Думка цього тата і мами впливає не тільки на цю дитинку, але й на дітей цих дітей. Потім онуків, правнуків і так далі. Чому? Ну, бо ми всі є сполученими посудинами. Звісно, що кожен відповідає за себе, кожен буде відповідати, кожного Господь Бог буде судити згідно того, що він отримав, що йому було дано і так далі, і так далі. Але не забуваємо про те, що ми все рівно живемо постійно з іншими, з усіма плюсами і мінусами. Тобто ми робимо добре, це добро помножується, ми робимо зле, це зло помножується в інших людях.
Тому дуже важливо навчитися, ну, пам'ятати про те, що ми відповідальні за все добре і все погане. Ми відповідальні, ми несемо наслідки цього. Петро ж у відповідь сказав. Чому Петро? Ну, бо Петро отримав цю владу. Він є старшим. Він відзивався ще до того, як був призначеним до того. Він був цим лідером формальним, спочатку неформальним, пізніше вже оголошеним. Петро ж у відповідь сказав «за помазаника Божого», іншими словами, «за Месію Божого». Бо помазаник – це є цей самий Месія, на якого очікували. Але зверніть увагу, «за Месію Божого». Бо єврейський народ того часу очікував на Месію політичного, що прийде той, хто скине римлян, прийде той, хто нарешті ми дамо реванш, тому що євреї багато століть переживали постійне приниження. То їх з Вавилону захопили, то їх асирійці захоплювали, то їх греки захоплювали, оце нещодавно, от, зрештою, цей текст теж дуже сильно з цим пов'язаний, зараз до нього знову повернуся вкотре. Тут знову римляни захопили, постійно їх хтось захоплює, вони без кінця кимось принижувані, захоплювані, грабовані. Скільки це може тривати все? Скільки це може продовжуватися? Ну, кінець то кінцем. Ну, коли ж це цьому краю вже настане? А край в цьому плані не настає. Тому що цей Месія, який приходить, це не той Месія, який, на якого вони очікували. Це той Месія, якого дав їм Бог. І це були зовсім різні бачення. Це були зовсім інші Месії. І тут пригадаємо собі той фрагмент, який ми з вами читали нещодавно, про який я вже сьогодні пригадував. Що вийшовши в околиці Кесарії Филипової. Тут я двома словами знову пригадаю, а хто не дивився, подивіться ту попередню проповідь. Та сама Кесарія Филипова. Кесарія. Місто, присвячене Кесарю. Божок, пан, там перед римлянами був його храм, який греки побудували. Греки поклонялися цьому пану як божеству краси. Римляни поклонялися Кесарю як божеству влади. Протягом всіх століть євреї зустрічалися з іншими народами, які поклонялися якимось іншим божествам. Там Астарта, Іштар, богиня плідності, але одночасно задоволення, сексу. В римлян теж було маса богів, які кожен там за щось там відповідав. Але про що людям йшлося? Ось, ну, наприклад, тут краса, тут влада, тут задоволення, секс, плідність. Чи є щось нове зараз? Немає. Чи є зараз в наш час щось нове? Ми так дуже часто хочемо себе представляти як люди сучасні, прогресивні, чимось краще за наших предків. Це настільки обмежена думка, настільки несправедлива думка, настільки зверхня думка, що просто спочатку сміятися, потім плакати. Читання, яке було вчора, перше. І читання, яке було сьогодні, перше. До них відкличуся, тому що це просто настільки золоті слова Святого Писання. Я думаю, що якщо ви маєте такий звичай, не бійтеся це робити, підкреслювати в Святому Письмі, то, скоріше всього, ці рядки у вас точно є підкреслені. Тому що, ну, це те, над чим потрібно задумуватися, до чого потрібно часто повертатися. І це текст, який може заспокоїти не одні нерви, не одну знервованість. Я зацитую, повторю. «Марнота марнот», каже Когелет. «Марнота марнот, геть усе марнота». Навчитися спокійно підходити до цього життя. Що за користь людині з усіх її трудів, які вона завдає собі під сонцем? Рід відходить і рід приходить, земля ж перебуває повіки. Так само і сонце сходить, і сонце заходить. І поспішає до свого місця, де має сходити». Вітер віє на південь і звертає на північ. Знай, крутиться та й крутиться, повідаючи, та й знову повертається до своїх кругообігів. Усі ріки течуть у море, та море не наповнюється. До місця, звідки течуть ріки, туди вони повертаються знову.
Всі справи втомлюють людину, а чому ніхто не в змозі пояснити? Око не насититься баченим, вухо не наповниться слуханим. Те, що було, є й те саме, що було. Те, що зробилось, те й саме, що зробиться. Немає нічого нового під сонцем. Як є щось, про що кажуть, глянь ось нове, он воно, вже давно було в віках, які були перед нами. Це слова, які можуть заспокоїти не одну людину. Ми переживаємо про новини, переживаємо про те, що щось відбулося. Чи це буде сфера музики, моди одягу, архітектури. Ці речі повторюються. Люди прагнули ось цих речей влади, заробітку, слави, задоволення. Це було в давніх віках, і це є зараз. Чи є зараз щось нове? Ну, з різницею тільки тією, що це є за наших часів. Ми є сучасниками цих подій. Але це не означає, що це не переживали попередні покоління. Це вже було. І тепер в світлі цього Ісус виводить їх, каже їм це не в Єрусалимі, а каже їм це в місцях, де люди поклонялися язичницьким божкам. Педагогіка Ісуса полягає в тому, що Він хоче, щоб вони, апостоли, відповідаючи на це питання, «Хто я для вас?», задумалися, чи вони часом не поклоняються якимось ідолам. Чи часом вони не є ідолопоклонниками? Як виникає з наступних текстів, вони були ідолопоклонниками, тому що фізично то вони ходили за Ісусом, але думали вони все рівно про своє. Вони все рівно хотіли сидіти праворуч та ліворуч, по правиці та по лівиці. Що означає? Їм марилася політична кар'єра. Їм марилося мати гроші, славу, там багато всього іншого. Вони не бачили ще перед собою Месію. Вони ще не дозріли до того, з ким мають справу. Вони далі ходили з переконанням, що Бог має бути тим, хто має виконати наші прагнення, наші бачення, наш план. А Він їм каже, ні, я Месія. Хто я для вас? Петро відповідає, Месія, помазаник Божий. І тут відбувається щось кардинальне. Вони повинні зрозуміти, що інші думки, які не підходять під цю думку, повинні бути відсіяні, заперечені. Це ідолопоклонство. Це неймовірна думка. Перше читання сьогоднішнього дня, це я вчорашнє зачитував. Усьому час пора, і на все слушна хвилина під небом. Час народитись і час померти. Час садити і час посаджене вирвати. Час убивати і час лікувати. Час руйнувати і час будувати. Час плакати і час сміятись. Час сумувати і час танцювати. Час розкидати каміння і час збирати каміння. Час обіймати і час обіймів уникати. Час шукати і час губити. Час зберігати і час розкидати. Час роздирати і час зшивати. Час мовчати і час говорити. Час любити і час ненавидіти. Час на війну і час на мир. Все має своє місце тоді, коли слушна хвилина. Зараз Ісус в апостолів питається, що ви думаєте? Зараз прийшла хвилина відповіді. Відповіді, хто я для вас? І вони не можуть сказати неправду. Ісус знає їхні думки і їхні серця. Ісус теж знає, що вони в майбутньому зроблять.
Але важливо, що відбулося саме це. Зараз прийшов час відповіді. Для нас із вами, дивлячись на це Євангеліє, на читанню з книги проповідника, вчорашній і сьогоднішній фрагмент, питання звучить так само. А хто він для мене? Він у мене питається, хто я для тебе? Клавдія Петрівна, оце останньо популярна в Україні досить співачка, в неї десь в якомусь з текстів співається там «Хто я для тебе?». Я шукав, щоб сказати, в якій саме пісні, але не знайшов, тому даруйте. Ну, може, хтось на пам'ять знає, то напишіть, в якій пісні. Але дивіться, от «Хто я для тебе?». Ісус питається так само в кожного з нас. «А хто я для тебе?». То, що я для інших, там, які правильні відповіді всі, все вже сказано, це одне, це само собою. Але ти скажи свою думку, те, що ти думаєш. Можливо, мене вважаєш там за когось іншого, за якогось політичного месію, як часто людей зносить на цю політичну канву. Де тільки починається розмова про якусь політику, про якогось одного кандидата, чи кандидатку, неважливо. І тут вже починається все вже. Пір'я, мох, болото, все летить. Люди вже не стримують себе, тому що це життя, це бійка не на життя, а на смерть. Насправді. Хтось там вважає, що Бог тільки для того, щоб просто благословити, і щоб нам все добре жилося, добре велося. Він просто для того, щоб нам було добре. І ніхто не хоче признатися в тому, що той Ісус, який прийшов, є не тим Ісусом, який є в моїх головах. Ну, в моїх головах, в наших головах. Наші фантазії – це щось одне, а реальність і Божий прихід – це щось зовсім інше. А для того, щоб це усвідомити, потрібно побути на самоті, зізнатися і вміти цю самотність перетворити в молитву. Заплутано, а одночасно просто. Нехай нам Господь благословить, щоб ми не боялися самотності, не боялися відповіді на свої власні особисті питання і вміли відповісти на це питання «Хто я для тебе?». Відтепер буду закінчувати проповіді благословенням. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.